Екватор березня в Поділля генеральні тренування перед поновленням в другій лізі чемпіонату України з футболу. Підготовку до нього команда розпочала з середини січня. У ній запевнили, за цей час допрацювали техніку, вдосконалили фізичні можливості і зіграли 11 товариських матчів. Робили все, аби піднятися з останнього місця в турнірній таблиці змагань. Готувались, три етапи підготовки було зимні, в зимніх канікулах, тому чекаємо побід нашей команды. Конечно, надо вырваться с последнего места. То, что у нас молодая команда, это понятно, но тем не менее мы незаслуженно, я считаю, там находимся, поэтому мы должны доказать, что это не наше место. Перший офіційний матч року Поділля вдома в нічию зіграло з Нікополем з Дніпропетровщини. Другий тайм хмельничани догравали неповним складом в 10. Гравця Поділля Романа Шпицю вилучили з команди через зароблені дві жовті картки. У нікопольські ворота поцілив футболіст під номером 16 Кирило Бабак. Хватило нам где-то везения, может быть. Я бы не сказал, что мы владели преимуществом, были ошибки, но учитывая то, что у нас молодые ребята, особенно в линии обороны. Вот. Но я доволен своей командой полностью. Я доволен. Есть, конечно, моменты, на которые можно обратить внимание в тренировочном процессе. Вот. Не хватает остроты впереди. Далі в Поділля було дві поспіль поразки. На виїзді команда програла кременчуцькому Кременю, а вдома поступилася одеській Жемчужині. Наступаємо на ті ж самі граблі, великі проблеми у нас, бачите. Мінчуге в центральній зоні сьогодні. Більшість футболістів виконали установку, мені подобалася самооддача, звісно. Грубіші помилки в обороні, нам складно грати. Проти таких команд, як «Жемчужина», зараз «Горностаєвка», потім у нас виїзд. Наступною в Поділля була технічна перемога над херсонським «Кристалом». Далі в клуба чергувалися нічия з поразкою. Припинив цей ланцюг невдач домашній матч хмельничан з командою «Арсенал Київщина», де Поділля святкувало перемогу. Після поразки в матчі 31-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу хмельничани виграли вдома четвертий номер турнірної таблиці одеський клуб «Реал Фарма» з рахунком 3-0, завдяки чому піднялися з передостаннього 16-го на 14-те місце. Це в турнірній таблиці змагань. Ребята дуже хорошо грали в Івано-Франковську. Так сложилось, що ми проиграли. Є багато факторів, які сошлись. І вони грали дуже хорошо. Дуже хорошо не вийшло. Я думав, що ми і дамочки візьмемо, і ребята почувствовали впевненість. Розкріпостились і пішли-поїхали. На останній виїзний матч в другій лізі чемпіонату України з футболу сезону 2016-2017 в Поділлі налаштовані рішуче. Про результат не кажуть, проте розраховують на додаткові бали. Останній же матч змагань команда зіграє вдома з Маріупольським і Лідчипцем-2.